Довічне ув'язнення з конфіскацією майна загрожує чоловіку, якого підозрюють у шпигунстві за аеродромами Сил оборони на Черкащині, розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. За даними слідства, він фотографував литовища та мав додатково збирати інформацію про наявність бойової авіації та особового складу на режимних об'єктах. Нині підозрюваний перебуває під вартою, без права внесення застави. Служба безпеки провела заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Як встановило розслідування, фігурантом виявився 21-річний студент одного із університетів регіону. До уваги рашистів він потрапив, коли шукав легких заробітків на телеграм-каналах. Для збору розвідданих завербований об'їжджав місцевість і фотографував та знімав на відео територію аеродромної інфраструктури. Контррозвідники Служби безпеки викрили фігуранта і затримали його у столиці, де він переховувався. Під час обшуку у нього було виявлено смартфон із доказами роботи на ворога.